Що, привіт, друзяки, моє вітання, моє шанування. Так, от робив такі печенюшки, як я їх називаю. Хочу зробити такий короткий огляд, трошки розказати і показати. От, таких в мене 8 штучок, 8 деталей. Так, 2, 4, 6, 8. Ось, це є декор. Це, типа, якби йде пілястра і закінчення. Розмір цього декора 100 на 100 мм, товщиною 22. Ось така розеточка, така досить оригінальна, цікава. Ну, замовник до мене звернувся з таким замовленням. От такий зразочок. Там в хаті вже знаходиться така мебля з такою різьбою. І треба було зробити щось подібне. Ну от, я зробив щось подібне. Як на мене, то вдалося непогано. Ну, а ви можете, звичайно, свою думку написати в коментарі. Ось. В принципі, тут дуже нема що говорити. Отака от різьба, такий декорчик. Єдине, що, якщо когось цікавить, хтось хоче собі таке замовити, то сміло пишіть, замовляйте, домовимося. Чи такого плану, чи щось інше, індивідуально. Ну, але бачимо, як це працює. Тобто по картинці можна зробити максимально подібне. Ось, це є матеріал липа. Ну, зроблено це з липи. Ну і кому цікаво, як це робилося, або хтось хоче повторити це, дивимося ролик далі. Я максимально доступно, максимально зрозуміло постараюся пояснити і показати, як це я виконую, і ви сміло зможете це повторити. Досить така цікава розеточка, на якій, в принципі, є чому повчитися. Бачимо. Трошки нашльопав, не ЧПУ, але все ж таки. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки. Кому не сподобалося, ставимо два рази дизлайк. Ну, а хто, кому цікаво, як це робилося, або хтось хоче собі повторити таке, дивимося далі і коментуємо, і оцінюємо відос. Ну, це... На цьому закінчую. Зустрінемося. Так, ну що, тут я вже розмітив нашу детальку, нашу печенюшку. Я просто по діагоналі провів, тут зробив відступ сантиметр. От. Тут циркулем намітив. І зробив через кальку, переносив рисунок, переніс і вже почав заколювати. Заколював я оцею СТМС-очкою. От всі пройшов зубчики, вони всі однакові йдуть. От. І тепер вже разом з вами будемо далі продовжувати нашу різьбу. Ну що, заколюємо тут. Все починається спочатку з розмітки, а потім з заколювання. Це стандартна процедура. Тепер я беру ось таку стемесочку. Перед тим тут в кутиках треба ще заколоти так ножичком або косичком, чуть-чуть, тут є такий кутик, де чуть-чуть треба довести. От. Є. Ага. Тепер
Беру ось таку стамесочку. І роблю булюшку нашу. Сюди. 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 Так, після того цією стамескою, що тут заколював, я беру, ось тут ще проходжу. Оп. Оп. Бачимо, я тут не косичком підрізаю, а такою стамесочкою, яка є чуть-чуть опукла, майже плоска. Потім побачите, чим я буду зачищати там далі. Спочатку я беру поперек, підрізаю. Фінальна зачистка буде не цією стамескою. Тут треба акуратно дивитися, бо можуть йти волокна ось так. І коли ти ріжеш з цієї сторони, воно зачіпає і з'їжджає. Треба, щоб волокна йшли трошки туди, в ту сторону. Грубо кажучи, за волокнами нам завжди треба старатися різати. Не завжди їх видно, але методом тику, методом проби ми її зрозуміємо. От бачимо, тут трошки починає колотися туди, в ту сторону. В ту сторону. Значить, беремо, легенько розгортаємо і сюди. Сюди. Далі у нас черга фучика. Фучик такого плану. 45 градусів. Тут вичистити, щоб опора була нормальна. О. Так, сюди. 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 І такий, таку маніпуляцію проводимо. Вчасно зупинитися, щоб не вирвало. Бачимо, з другої сторони. Підходимо з другої сторони. І маємо зустрітися. От. Лишні. Так, що у нас далі? Далі ми беремо таку саму стамесочку і звідси так заглиблюється. Звідси плавними рухами ми опускаємо отут. Бачимо, тут йшло от вже проти волокон. Воно мені заганяло. Я зупинився і подвинувся звідси. Ну потім тут зачиститься.
а не вчасно зупинитися. Ну, скажу так, я вже всі 8 зробив, ну то знову, всі 8 зробив деталюшок тих, а цю роблю чисто для себе, ну тобто для того, щоб зняти відео, і буде як зразок. Може ще комусь пригодиться, як то кажуть. Тут збиваю грань. Заувалюю. Акуратненько. І можна ще тут легенько пройтися заколкою. Є. Тепер треба ще глибше. Беру вже трошечки, от, трошечки меншу, пуклішу. І підсаджую ще глибше. Так, бачимо, тут трошечки сміття залишається і легенько такою напів плоскою стамесочкою підчищаю. Так, продовжуємо далі. Тепер треба От ми бачимо, просто фучиком пройшли, звідси ми туди заглибилися. І тепер оце треба збити, щоб це йшло туди, щоб туди заглиблювалося. От зі всіх сторін. Того беру таку теж практично плоску. І акуратненько. Акуратненько зрізаю сюди, все за волокнами, тобто вздовж волокон. Тут нічого складного нема. Головне акуратність, спішити не треба і впевнені рухи. А, і ще одне, і чисті руки. Впевнені рухи і чисті руки. Так, чисті руки, бо це діло звички, до речі. Звикайте зразу тримати руки в чистоті. Потім буде дуже важко перевчити себе. Так, тут є. Так, тепер треба того би цей заосинець гінько зняти. От, бачимо, це зараз достатньо плоско отут. Проходимо черговий раз фучиком. Також бажано
за волокнами, але нам важливо ця прожилка, щоб тут йшло за волокнами. Тому що, виходить, якщо тут ми ріжемо, то або тут за волокнами йде, а тут проти волокнів, або наоборот. В даному випадку краще різати за волокнами ось цей, ця прожилка, щоб йшла за волокнами, тому що вона дуже така тоненька. Нам вона важлива, щоб її не відламати. Вона буде кришитися, коли... Бачимо, от вона хоче викришуватися. І ще раз. Опускаємо. Ну, ось бачите, потрохи, крок за кроком. Так, поки що нас це влаштовує, продовжуємо далі. Так, на черзі в нас, ще беру трошечки, підчищу оцей. Шарик наш, так званий, поки що він шарик, потім він буде подібен на дещо інше. Дочекайтеся. Так, це сміття ми, а після зачистимо. Так, а зараз, от бачимо, тут такі намічені. Листочки. Ми вже це будемо робити фучиком. Так, як бачимо, фучик треба підправити, що йду і зроблю. Так, фучик трошечки підправив на войлоку. І такими, знову ж, плавними рухами. Намічаю наші листочки. Так, є. Є. А тепер оце сміття. Це сміття я беру трошечки менше. Це була перша стаменська. Це вже трошечки менший діаметр. І так, сюди. Сюди. Що так?
Сюда. Сюда. Вот. Є, тепер чуть зачищаю. От. Помагаю відслоїтися цим деталюшкам. Акуратненько, щоб не відламати то, що треба залишити. І знову тут треба заколоти. Є. Там ще є сміття трохи. Раз. І раз. І раз. Тепер треба наводити наш листомісочкою, проявляти наші листочки. Ага, ну краще листочки проявляти от звідси брати. З цієї сторони. Аби часом не відламувалися самі зубчики на кінчиках оці. Що, вам не нудно? Не нудно наблюдати, питаю. І це жарт, звичайно. Ліричне відхилення. Ну, друг. Ну, скажіть, хто може повторити, хто може щось своє придумає. Буде цікаво побачити. Бачите, як воно виглянда. Виглянда. За одним махом це робиться. А це вже складніше вздовж волокон це різати. Зараз побачите чому. Чому складніше? Тому що я буду то за два прийоми робити, а може і за три. Раз. Два. От так, спочатку такий прийом. Тому що то вздовж волокон. А волокна диктують свої закони. Бачите? Трошечки прокручуючи стемесочкою і тримаючи її, щоб вона не вилетіла. Ну, як на мене, це вміння зустріти дві сторони, типу. Якби з одної і з другої, бачимо, чим краще ми з'єднаємося. Зістикуємося, тим краще буде кінцевий вигляд. А це, як на мене, дає трогранна виємчаста різьба. Або просто трогранка. Дехто думає, що це даремна трата часу. Повірте, Гранка дозволяє зрозуміти дерево. От. Війти в якусь гармонію. А потім можна вже втілювати свої навики, свої задуми вже з стемесками більш такими, там, скажімо, для художньої різьби. А на початок вам не треба
15 стамес. Ви спочатку освоїте ніж-косяк. Навчіться реагувати. Важте відкололось чуть. Навчіться реагувати на виклики дерева. Одним інструментом. А потім той же самий принцип ви можете застосувати для інших стамесок. Поки що так. Продовжуємо наші труди. І тепер бачимо цей. Треба трошечки зняти того фасочку. Це робиться от таким. Трошки під наклоном. Заодно ще трошечки доколюю туди глибину, бо зараз треба буде зачищати. Буде таку чистову підрізку. І тепер що тут трошечки піднажати, бо зараз в тому кутику, в цьому і в цьому. Так, і тепер ножичком. Тепер ножичком. Роблю зачистку. Щоб там не було зайвого сміття. Так, і ще тут ми проходимо. Ось таким чином ми зробили основну роботу. Тепер треба навести марафет. Там іде ще таке розсічення фучиком. Так, можна було би і так же залишити, в принципі, але так буде красивіше. Зараз ви зацінете.
Вот тут идут вот такие штучки. Тобто, який принцип? Не лишати великих площин. Бачите, воно вже гарно. Зараз виріжеться, буде ще красивіше. Тут я вже беру менший фучик і проходжу. Сюди. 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 Ну, бачимо. Шається сміття. Треба зачистити от такою. Такі стамесочки можете собі зробити самі. То з надфільків, якихось китайських надфілів. Досить непогана сталь для таких. Для такого інструменту. Ну а тут. Тут ми заколюємо таким чином. Легенько. Раз, раз, раз. Бутончик получається. І ще один раз йде заколка. Йде заколка і просто в самих кутиках я так раз. Раз. І раз. Перше такою маленькою контурочкою. От тут. Розсікаємо всю цю площину. Ну ось у нас вийшла от така розетка. Така розетка. Витираю ще залишки олівця. І на шліфовку. Тобто буду шліфувати. Ну що ж, напишіть свої думки. Напишіть свої побажання. Напишіть, коротше. Так. І шліфую, і де треба ще зачищаю. Ага. Так, значить, отут ще також треба ту фасочку збити. За волокнами. Легенько. Остане зробить шкурка. Шліфувальна. Все шліфую. Шліфую я такою от 180-кою на поролоні. Спочатку легенько площини. Ось
Ще можна легенько зійти. Бачимо, ці маленькі погрішності наждачка прикриває. Взагалі, щоб зробити це ідеально без шліфовки, таке бажано робити в твердій породі або горіх. Тобто це можна було б зробити з-під різця, без шліфовки, але то мав би бути клен, а в ідеалі це мав би бути горіх. І отут. І отут прийдеться трошечки ще підчистити, щоб тих от стиків від стамески було видно мінімум. Звичайно, це є ручна робота. Не варто доводити до ідеалу, але принаймні в ворсинах не мало б бути ніяких торчащих. Бачимо, тут відкололося, бачимо, відкол такий. Можна все забрати, кільчином підрізати сюди. Підрізати сюди. Сорі. Так, продовжуємо. Ну та зрештою, от і все. От і все пальто. Легенько ще знімаємо ті ворсинки. Так, і зверніть увагу, тут в принципі воно йде під фарбу, під білу. А в даному випадку це взагалі я це роблю як для відео і зразка для себе. Зверніть увагу, щоб от олівець залишається досить олівця. Треба дуже акуратно з олівцем витирати його. Ну от така, от такий декорчик, от таке відео. Напишіть свої думки, буду чекати відгуки, ну і оцінюємо. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайк бажано ставити, два рази нажимати. Ну ось так. Якщо є питання якісь, задавайте, постараюся відповісти. Все, до нових зустрічей. Панове, колеги, друзяки. Тут.